Привіт, друзі! 29 жовтня 2022 року. Я вперше виїхав цьогоріч на покатушку з велосипедистами. A few moments later. Я приїхав на місце зустрічі з велосипедистами. Схоже, що я перший. Буду чекати на решту. Сподіваюся, я сьогодні буду не один, а все ж таки не розбереться. Я познайомлюся з людьми. Ну і ми разом трошки катнемо. Я вже хвилин 20 чекаю. І нікого немає. І тут два варіанти. Або я не те місце вибрав, не до того, а тебе приїхав. Або ніхто сьогодні не приїде. Все ж таки я не помилився місцем. Приїхав куди треба, просто трошки раніше, ніж треба. Збір об 11, а я о 10.30 приїхав. Люди збираються, люди товаряться в магазині. І зараз вже будемо стартувати. Ми приїхали на нашу фінішну локацію. Ось таке місце прикольне. Сідочки, мангали, лавочки, столи. Коротше, зона, аби відпочити. Якщо на авіачках далеко кудись їхати або транзитом, то в таких місцях можна зупинятися, розбивати, табір ночувати. Ось я знімаю відосики, роблю фоточки, то народ вже все посмажив, зараз буде вже жерти, а я досмажую свій шашличок. І найголовніший спонсор мого сьогоднішнього виїзду – це мій Ліончик. Як ви можете бачити, я забрав його з Ізюма, це він вже в мене близько місяця, я на ньому катаю. Він мене дочекався, спасибі добрим людям, які його змогли приховати, врятувати. Я встановив на свій вільчик крила, тому що тут на Житомирщині опадів випадає більше, ніж у нас на сході, тому відповідно більше калабанів, більше води. Купив собі нове світло наперед і назад поставив. І в планах у мене ще поставити нову резину, тому що тут вона більш така для асфальтів, а я хочу собі поставити резину, яка буде така універсальна, аби можна було і по ґрунтам поїздити, і по асфальту. В зимі у мене було два в'ячика, один був для ґрунтів, а ось цей Ліончик був для асфальтів і для дальняків. Але той мій вкрали, лишився один, так що треба буде робити з нього більш універсальний велосипед. Посиділи ми, пожерли, поспілкувалися, поржали. І час нам збиратися на зворотню дорогу. Будемо їхати назад у Житомир. Класно провели час, було весело. Сподіваюся, ще раз катнемо, погода нам дозволить. Як то кажуть, Гуров два рази одною дорогою не їзде. Ото й сьогодні так. Куди нічим ми їхали асфальтом, трасою. Назад у Житомир їдемо іншою дорогою. Полями, ґрунтовками, лісами. Вже було трошки калабань, але кажуть, то таке. Справжні було та попереду. Почалися
справжні пригоди. Їхали, приїхали, треба й пішки пройтись, аби в калабані не влетіти. Ліземо. Ну що іще сказати? Ну що? Ну це піздець. Все нормально. Ми знаємо і в наших зимських лісах такі місця непролазні, але ми їх подолали. І тут подолаємо. Аби ви розуміли, по яким дорогам нам доводиться лізти через ліси. Так ось о. От така дорога. От ми по ній і ліземо. Ну як по ній? Дорога туди, а ми туди. Вперед. Народі кажуть, що ми виїхали із лісу на нормальну дорогу. Хоча ми досі в лісі, але дорога порівняно з тим, що було, реально стала краще. Так що зараз їдемо, кажуть, прямо нам, ліворуч, іначе вже не буде такої біди, як була. Подивимося тут вперше, але мені подобається. Друзі, ось я вдома, майже 70 кілометрів сьогодні приїхали, був і асфальт, і пісок був, і гревел був, всього потрошки. Спасибі, що додивилися це відео до кінця. Не забуваємо, що в країні йде війна, допомагаємо волонтерам, допомагаємо Збройним силам, а в нас також іде збір на допомогу нашим ізюмським вчителям. Ми збираємо на ноутбуки. Потрібно 48 ноутбуків. Якщо ви маєте непотрібний, але працюючий ноутбук і можете ним поділитися, ми будемо дуже вдячні. Також нижче в описі під відео я залишу реквізити, куди ви можете скинути невеличкий донат. Ми будемо вдячні за кожну гривню. Всім спасибі, слава Україні! Волоклуб, друзі, місто Ізюм. Ізюм, місто вільних людей. Все буде окей. Хай Макс, welcome to the party.